З 20 по 26 лютого в Україні сиропусний тиждень, як і багато століть тому, замість м'ясної їжі господині готують страви з молока та яєць. А ще в давнину таким чином відзначали свято Колодія – бога шлюбу. Давня традиція святкування Колодія або колодки, як згадують етнографи, бере свій початок десь приблизно в середині 14-15 століття. Але і знову ж таки вона вже починає зникати десь вже приблизно 3 століття тому. Неодружених старші люди заохочували до створення сім'ї, чіпляючи шматок дерева або качалку молоді. Невеличке дерев'яне полінце символізувало продовження роду. А в давні часи самотні хлопці та дівчата, що не знайшли собі пари, вважалися такими, що не поважають традиції. У деяких регіонах навіть був поширений звичай молоді самі виявляти симпатії один до одного. Дівчина чіпляла хлопця. Ну, наприклад, на якого вона мала надії протягом цього року одружитися, так, вона, а він до неї не прийшов, не посватався, то вона могла йому, власне, вчепити колодку, тобто вчепити те саме полінце, от, а хлопець мав відкупитися. Символ цього тижня – млинчики та вареники. Вони усоблювали сонячну силу. Страви з молока та яєць цього тижня вражали різноманітністю та були не лише апетитні на вигляд, а й ситні. Різноманіття у приготуванні млинчиків та вареників вражає як за кольором, так і за смаком. Якщо зважати на гастрономічні вподобання як українців, так і сусідніх народів, то безумовно і вареники, і млинці, те, що ми зараз називаємо налисниками, вони використовувалися протягом усього тижня, від понеділка до неділі, але обов'язково присмачувалися і сметаною, і маслом, але не шкварками, тому що скромні страви заборонялися. Як і в давнину цього тижня, українці готуються до зустрічі весни, а ще намагаються вступити у Великий піст без чвар та образ. Під час сиропусного тижня, зокрема в останні дні тижня, це субота, неділя, обов'язково ті, хто ходили один до одного в гості, просили пробачення один в одного. У деяких регіонах країни в останній день сиропусного тижня прийнято було ходити до сповіді та до лазні, аби з чистим тілом та помислами зустріти Великий піст. Підготування у вірян до посту вже розпочалося, адже перед сиропусним був м'ясопусний тиждень. Священники ж наголошують, головне, аби до бажання попостити людина підійшла свідомо. А перший крок до посту – це є пробачення усіх образ. В їжі ми відпустили, вже було м'ясопусний тиждень, сиропусний тиждень, і починається піст неділею прощення. Звичайно, цей піст триває 40 днів і ще страсний тиждень. Ми повинні пам'ятати, що піст – це є в постному значенні, в тілесному, утримання від страв. Для чого? Щоб ми могли утриматися від емоцій. Утримання від страв – це не мета посту, а засіб керувати своєю волею та емоціями. За час посту варто звернутися до молитви, кажуть священники. Без неї піст стає просто дієтою. До того ж, не варто рекламувати свій спосіб харчування, адже утримання від страв – це справа особиста. Піст має бути внутрішній. Каже Христос, коли ти постиш, обмий своє обличчя, причеши собі гарне волосся і покажи Богові у славі, що ти постиш. Не кажи іншим, от я пощу, щоб тебе хвалили. Не треба цим хизуватися. Тож з понеділка після усіх ласощів та гулянь поступово вступаємо у період Великого посту, який триватиме до 16 квітня. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов та Юрій Сова. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».